Вчителі донецьких шкіл скаржаться, що їх змушують оформляти безплатні відпустки, а самим залишатися на робочих місцях. Така інформація надійшла одразу з кількох навчальних закладів міста. Її перевіряли наші кореспонденти. Учителі просять журналістів допомогти, але при цьому не хочуть з'являтися в кадрі. Потім вона мені визнає у полі. Лариса Конох викладає в початкових класах середньої школи. Каже, з усього колективу тільки вона одна категорично відмовилася писати заяву про відпустку за свій рахунок. Жінка підрахувала, оформивши відпустку на 6 днів, як вимагала директор школи, недоотримає близько 600 гривень зарплату і відпускні. І не відпочине, адже їй все одно доведеться працювати. Йде давлення з завідувача району. Она уже беседу проводила с директорами, вот, и директора теперь каждый ведет работу среди учителей, как бы обрабатывая каждого отдельно. Вот вы понимаете такое положение, вот вы понимаете, нужно войти в это положение, пишите на бесплатные отпуска. Мотивирую, что нет денег в бюджете. У районному відділі освіти цю інформацію спростовують. На сьогоднішній день у нас не йде кампанія о безплатних відпусках, тому що це йде протизаконно. Заставляти ніхто не має права. Та й гроші з бюджету вчителі отримують вчасно, стверджує начальник районного відділу. І хоча з десяток педагогів заяву про відпустку таки написали, у школі кажуть, вони просто хочуть відпочити напередодні Нового року. Преподаватели брали відпуск на 30-31 число перед Новим роком, для того, щоб в ці дні побути вдома. У нас зарплати немає, задержки заробітної плати немає. Школярі йдуть на канікули 27 грудня, але понеділок і вівторок, останні два місяці, у працівників галузі освіти робочі. Вони перевірятимуть зошити і складатимуть навчальні плани, якщо, звичайно, не захочуть відпочити за свій рахунок. Ольга Коростельова, Ірина Ісаченко, Олег Подоприхін, новини телеканал «Інтер», Донецьк.